Непідйомні суми на підйомник. Чому лучани обурені вартістю ремонту ліфтів? Знести не можна залишити. Чи бути пам'ятнику Бандері в Луцьку? Вберегти худобу і вижити самому. Чому у Жидичині люди бояться гнати череду на пасовисько? Просто зараз у телеефірі 12 подій інформ та будь-коли на наших сторінках у Фейсбук та Ютуб. Підписуйтесь та дивіться у зручний для вас час. Один чоловік у реанімації з черепно-мозковою травмою та розкришеним шийним хрящем. У другого розірване сухожилля і травмована нога. Такі наслідки нічної аварії поблизу Луцька. На трасі поблизу села Оздів п'яний таксист збив двох людей. Як пізніше повідомили свідки аварії, чоловік, що кермував іномаркою «Форд», їхав без увімкнених фар. Вочевидь, через це та нетверезий стан і наїхав на двох молодиків. Про те, що винуватись ДТП був добряче на підпитку, помітно і на відео. Деталі аварії з'ясовують правоохоронці. Вберегти худобу і вижити самому. Щодня зранку і ввечері жителі села Жидичин разом з коровами, які випасають на лузі, проходять цілий квест. Перегнати череду через дорогу смертельно небезпечно через шалений рух автівок. Зебра і знаки не рятують. Було й таке, що одну корову вже знімали з капоту іномарки. Люди бояться, аби худобу не втратити і, зрештою, самим не втрапити під колеса. Допомоги чекають донині. Хто може зарадити селянам, дізнавалася Ангеліна Гущина. У Жидичині черга з 30 корів. Пасовище аж за цим перехрестям. Втім, перейти дорогу не так просто, адже рух транспорту тут шалений. Мотузка та батіг. Тепер за своєю худобою господарі у селі Жидичин ходять тільки так. Бо через небезпечне перехрестя можна не лише без корови лишитися, а й самому на капоті проїхатися. Зупинятися водії не поспішають, тож щоразу, коли приходить час виганяти худобу чи зустрічати з пасовища, у господарів завмирає серце. Багато хто через острах корів вже й попродавав. Кажуть, життя дорожче. Тримала дві, тримала три, а тепер одну, бо страшно переганяти через цю дорогу. Невозможно, ви що? Отако їдеш, йдеш і не знаєш, чи вернеться та корова, чи сам вернеться. І то, що корови станеш. Поки переїдуть машини, тоді проходиш. Рідко яка зупиниться, щоб пропустити людину. Тож пішохід, що не зупиняються. Жінки скаржаться, мало що кермувальники не зупиняються, то частенько ще й лайкою частують. Ми гнали, а він нас всякого обзивав. Великою машиною їхав шофер. І ви старі дури, і як хочеш. А куди нам? Ми корови тримаємо все життя. Це то не робота. Ну як, в селі жити, корови не тримати? Небезпека тут чатує постійно. Під колесами автомобілів худоба опинялася вже не раз. Тут же ж колись нас забили пару років назад, дві корови забили. І корови не переходили, він їхав, спав чи що він там. Корови йшли по обочині. Минулоріч на капоті автівки проїхалася і корова Юрія Висоцького. Каже, дивом вціліла. Ну нічого, вижила, телятко привела. Я дуже був переляканий, шокований, ну все було добре. Але це було коли добре, а коли не добре. Де той господар візьме велику суму грошей, щоб відремонтувати автомобіль. Відповідальність лягає якраз на плечі господарів, бо ж недогледіли виходить якраз вони. А прецеденти трапляються чи не щодня. Місцеві мешканці кажуть, вже не один рік просять старосту посприяти встановленню знаку, перегін худоби або ж камери спостереження. Втім, все марно. Зафіксувати швидкісний режим можуть тільки камери спостереження, яких у нас тут немає. А доказати, наприклад, якщо автомобіль зіб'є корову, з якою швидкістю той автомобіль рухався, господар не докаже. Староста Жидичина пояснює, у службу автодоріг зверталася. Втім, там пояснили, що через дороги державного значення масовий перегін худоби суворо заборонений. Господарі мають робити це лише по черзі і обов'язково тримати корову на мотузці. Воно оснащене якісним переходом, воно оснащене попереджувальним світлофором. І якщо здійснюється перегін худоби так, як допускають правила дорожнього руху за мотузки, то відповідно воно все мало бути добре. Воно то так, але трохи не так, бідкаються люди. Бо ж корова не пес, цілковито не приручиш. Говорили, балакали, а компроміс таки знайшли. Староста пообіцяла клопотати, аби на перехресті встановили камери фіксації швидкості і попереджувальні до них знаки. Може, так людям вдасться стримати спритних шумахерів. А як ні, то в разі аварії хоч довести свою невинуватість. Ангеліна Гущина, Олександр Садовник, 12 канал.
В Україну до кінця року доставлять понад 47 мільйонів доз вакцини проти коронавірусу. Цього буде достатньо, щоб вакцинувати більшу частину дорослого населення. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Вакцина приїде від різних виробників, тож розмаїття вибору буде у всіх. Зокрема, за кошти державного бюджету до кінця року буде привезено 20 мільйонів доз вакцини від компанії Pfizer. Цієї кількості вакцин буде достатньо, аби виконати завдання щодо повної вакцинації більшості дорослого населення України вже в 2021 році. Кабмін схвалив зміни до норм харчування у закладах освіти, санаторіях і таборах. У дитячий раціон тепер входитиме соняшникова та кукурудзяна олії, зернові культури, сушені плоди, як для прикладу шипшина, а також безлактозне молоко. У постанові уточнили кількість певних груп продуктів і частоту, з якою їх включатимуть до прийомів їжі. На думку міністерства, так діти будуть отримувати більш збалансоване і різноманітне харчування. Замість списати лагодять. На 9 мільйонів гривень цьогоріч міськрада планує ремонтувати ліфти у Луцьку. Та було б що? З 750 підйомників у багатоповерхівках пів тисячі вже віджили своє і просяться на металобрух. Повної заміни не буде ще довго, кажуть комунальники, бо на це ніяких грошей не стане. Марафетять, що є, а захмарні суми у чеках з мешканцями будинків ділять майже навпіл. Ходити пішки чи віддати останнє на підйомник? Що обирають лучани, з'ясовувала Ольга Матвєєва. Ну, часом зупинявся, але ж таких проблем, щоб серйозних, не було. Вже 4 місяці ліфт у цій луцькій багатоповерхівці не працює. Без жодних попереджень його відімкнули ще у квітні. З того часу мешканці будинку, а це здебільшого пенсіонери, змушені ходити пішака. Я велосипеда піднімаю на 4-й поверх, кожний раз їжджу. Верше якось той, нижче півбіди спущу. То, а наверх? Без сумок піднімаємося легше, а сумками вже, ми теж після 60-ти нам теж. Мені вже 68. За експертним висновком, капремонт цього ліфта обійдеться у 433 тисячі гривень. І попри те, що 60% фінансує міська влада, мешканцям багатоповерхівки доведеться зібрати ще 176 тисяч. А це понад 5 тисяч гривень з квартири. Пенсіонери практично всі, де з пенсії 2 тисячі гривень, може людина заплатити, якщо при з 2-го поверху по 9-й поверх, це по 5-500 тисяч з квартири. Звісно, 2-й, 3-й ми проживемо без ліфта. Ну, я їх не осуждаю, це їхнє таке рішення. У департаменті ЖКГ пояснюють, зупиняють ліфти, які відпрацювали термін експлуатації. Згідно законодавства, це 25 років. Навіть без поломок такі підойми потребують повного капітального ремонту. У Луцьку ж таких близько 500. Цьогоріч, за висновками експертів, реконструкції потребували 75 підйомників. На даний час зупинено 38 ліфтів, проте з них 25 вже проводяться ремонтні роботи, ті організації, які виграли тендер. І 18 ліфтів у нас запущено в тендер, коли пройде тендерна процедура, укладемо договір. Тобто, фактично, тільки 4 ліфти не охвачено цією роботою. Розпочнуть роботи, як тільки мешканці оплатять свої 40%. Однак людей обурює не лише сума, а й те, чому вони повинні платити за ліфт, який взагалі не ламався. У департаменті ЖКГ пояснюють, що ремонтувати визначають незалежні експерти. Тоді, за їхніми висновками, оголошують тендер, а виграє його підприємство, яке пропонує вигідніші умови. Скільки приймають участь, все це прозоро і виставлено. Тобто перемагає у тендері та організація, яка ставить нижчу ціну? Так, яка ставить нижчу ціну, але при тих самих умовах, що будуть ці всі роботи виконані. Або платити, або пішки ходити. Інших варіантів у жителів старих багатоповерхівок немає, певнять комунальники. Втім, мешканці одного з будинків на Соборності ще один таки знайшли. Ситуація така ж: планове відключення справного ліфта та захмарна сума за його ремонт. Люди оплатили не реконструкцію, а ще одного незалежного експерта, якого вже запросили самі з Івано-Франківська. Що сказав незалежний експерт? Що не мали би відключати, тому що, по-перше, що він в нормальному стані, нормально працює. Зробили експертизу, там буквально такі, якби по дрібницях, такі не сильно суттєві. Тобто ліфт може працювати, нічого страшного немає. Тож виникає питання, чи дійсно експерт від комунальників є незалежним. Те, що огляд ліфтів має відбуватись раз на 4 роки, ніхто не заперечує. Однак мешканці будинку на Соборності довели, що ремонт не завжди доречний. Краще двічі перевірити, ніж витрачати сотні тисяч з власної кишені. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.
Доступних ліків стане більше. Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою розширюється список препаратів, які можна отримати за державною програмою. Відтак, оператори фармринку отримуватимуть відшкодування за інсулін, ліки для лікування цукрового та нецукрового діабетів, а також за препарати від розладів поведінки і психіки та епілепсії. Зміни наберуть чинності з 1 жовтня 2021 року. Волинянці зняли порчу за 700 гривень, а заодно і золоті сережки. У Камінь-Каширському районі поліцейські викрили двох заїжджих з інших регіонів шахраїв, які ошукали місцеву 35-річну жінку. Під приводом зняття порчі у довірливої жінки видурили 700 гривень та золоті сережки. Оговтавшись, потерпіла негайно повідомила про інцидент у поліцію. Злодіїв затримали, а речі, здобуті злочинним шляхом, вилучили. Знести не можна залишити. Пам'ятник Бандері, що на площі Героїв Майдану перед Радсом, знесуть. У Луцькраді запланували капітальний ремонт території. Кажуть, площа має стати окрасою міста, однак монумент відомому українцю там не вписується. Наша Анастасія Качина збирала думки прихильників встановлення пам'ятника, а також противників цієї ідеї. То чи бути Бандері у Луцьку? Дивіться далі. Понад 10 років в Луцьку дискутують, чи треба в місті пам'ятник Степану Бандері. Купу грошей з бюджетів міста і області виділяли не раз, але поки поміж депутатів та владців точилися тихі війни, вартість монументу множилася мільйонами. Нині маємо ось цей скромний постамент, ціни якого вже й ніхто не пригадає. Тодішній перший заступник міського голови Святослав Кравчук каже, пам'ятник Бандері мали можливість встановити ще при мері Кривицькому. В принципі, можна було це питання закрити, поставивши пам'ятник, скромний, без оцей постаментів, без помпезності. Помпезно тоді усі, кому не лінь, хотіли на цьому попіаритись і не більше. Та реальної спільної думки серед депутатів та міських владців, хоч як не переконував, не було, додає Святослав Кравчук. Поставити отут, я рахую, на Вінниченка, напроти прокуратури, там цей скверик невеликий, там би він якраз би вписувався, вулиця Степана Бандери, тим паче, що це місце, воно має свою ауру, там невеличкий скверик, там можна було поставити лавочки, тобто його облагородити відповідно, і це була все одною красою міста Луцька. Згодом заговорили про ідею встановлення пам'ятника Бандері біля Радсу. І незважаючи на неабияке обурення лучан, які з цього приводу навіть зареєстрували петицію і набрали потрібну кількість голосів, архітектурно-містобудівна рада затвердила і схвалила – Бандері перед Радсом бути. Минули роки, але й нині думка лучан не змінилася. Він, в принципі, є як предмет, ну, як історії, то хай би він був, тільки, напевно, що не на фоні ЗАГСу. Я думаю, тут можна, якщо якось ставити скульптуру, то, звісно, якусь тематичну, оскільки це є все-таки місце, де закладається шлюб, можна було б зробити щось романтичніше, ліричніше. Я би перенесла Святого Миколая від міської ради сюди, а Бандеру поставила б туди. А тому, що мені здається, що там тут все-таки молодята, виходять з АКСу, в них якесь майбутнє є. І Миколай би їх охороняв, і їх сім'ю. А Бандера – це… я не проти пам'ятника взагалі йому. Я вважаю, що він патріот України. Але мені здається, що більше краще місце йому було б там біля наших патріотів, які сидять там от в міській раді. Ну, коло ЗАГСу, я рахую, це не актуально. Десь в іншому місці якийсь, може, в парку десь там, так, да, я рахую так. Луцько він має бути, але чи тут йому місце – це питання спірне. Днями головний комунальник міста розповів, площу перед Радсом реконструюватимуть і п'єдесталу згідно проєкту там не буде. А що буде із місцем під пам'ятник Степану Бандері? Ну, по проєкту там не має бути пам'ятника Степану Бандері. Хвилю обурення ця заява викликала в одного з головних ініціаторів спорудження пам'ятника Бандері – свободівця Анатолія Вітєва. Політик твердо стоїть на своєму. Ми і лишаємося ініціаторами, і можу вам прокоментувати одною фразою. Пам'ятник Бандері в Луцьку буде. Повстали й інші патріоти, і певно таки налякали комунальників. Директор департаменту ЖКГ каже, вчора весь день радились, як бути. Однак до спільного знаменника так і не дійшли. Можливо, він залишиться там біля ЗАГСу. Можливо, якщо будуть якісь пропозиції там від культурознавців, від істориків, від багатьох інших людей, які володіють більш детально цією ситуацією, які будуть пропозиції, всі будемо ми враховувати і вирішувати дане питання. Тож наразі питання пам'ятника Степану Бандері знову зависло в повітрі. Знесуть, перенесуть, та й чи взагалі встановлюватимуть, конкретики немає. Чи, може, усі причетні оберуть стару, зате дієву схему – виділяти мільйони і тягнути час? Анастасія Качина, Василь Марещук, В'ячеслав Білов, 12-й канал.
За рік українці стали багатшими. Зокрема, у Держстаті повідомляють, що порівняно з червнем минулого року заробітна плата зросла майже на 13%. Наразі середня зарплатня у штатних працівників підприємств, установ та організацій трохи більше 14 тисяч гривень. А це вдвічі більше за мінімалку. Дослідили, що найбільше заробляють у сфері інформації та телекомунікацій. Там робота оцінюється від 25 тисяч гривень. Працівники фінансової та страхової діяльності теж мають більше 20 тисяч, а от найменше отримують у закладах харчування. Тут оплата праці ледве дотягує до 10 тисяч гривень. У регіональному розрізі найвищі зарплати у столиці, а найнижчі – у Кіровоградській області. Полинь – третя з кінця. У Луцькій громаді невдовзі з'явиться ще один базар. Активне будівництво йде у селі Княгининок. За планом, там мають облаштувати понад 30 комерційних приміщень для торгівлі, кав'ярню та відпочинкову зону. Задум втілює у життя одна із місцевих будівельних компаній. Зараз уже змуровані капітальні споруди і зведений каркас для торгових павільйонів. Донедавна заросла чагарниками ділянка перетворюється на сучасний повноцінний ринок. Гучна вечірка закінчилась позбавленням водійських прав. Повертаючись з гулянки, лучанин не увімкнув поворотники. Це помітили патрульні і вирішили перевірити, чи все у водія гаразд. Зазирнули у вікно, а іномарка вщент забита людьми. Та, як з'ясувалось, це далеко не всі порушення гульвіси. Що тепер доводить молодик у суді та чому найближчим часом не сяде за кермо, дивіться у сюжеті Ангеліни Гущиної. Увімкнув не той поворотник і потрапив на гачок патрульних. Лучанин так хильнув і гульнув на дискотеці, що вирішив й друзів порозвозити додому. За це тепер постав перед судом. Зупинили молодика, вже у суді, розповідають копи, на виїзді з вулиці Ковельської, бо той порушив ПДР. Та коли взялися перевіряти, чи все гаразд з водієм, помітили, що від нього добряче тхне алкоголем. І людей в машині значно більше допустимого. Чую характерний запах алкоголю, не знаю, не можу точно встановити, чи ваших колег, тому прийдемо. У судовій залі лучанин вперто доводив свою невинуватість. Мій автомобіль, я вважаю, що зупинили незаконно. І всі подальші дії працівників, я вважаю, що теж були незаконними. Тому що не було ніякої законної причини для зупинки мого автомобіля. Втім, від фактів подітися ніде, каже патрульний. Підтвердження цьому записи з бодікамер. Тут бачимо, водій пройти алкотест погодився. Втім, не полишав надій, як то кажуть, зам'яти справу. Це давайте, може, якось цей домовлений, що? Я випив трошки, там ми були в Моджо, я випив 2 кутри. Перевірити, чи вживав гульвіса алкоголь, виявилося справжнім квестом. Правильно дихати у драгер молодик вперто не хотів, тож довелося робити аж 9 спроб. Ще, дуйте, сильніше, не перебивайте. Набрали, просто дуйте. Результат був позитивний, 0,75 проміле. Інспектори запропонували водієві підтвердити результат у лікаря. Той спершу погодився, та коли приїхали на місце, вирішив дати драпака. Приїхавши до лікарні за адресою міста Луцьк, вулиця Карбишева, 2, водій вибіг з службового автомобіля, почав тікати, перебіг дорогу. Там, де в подальшому мій колега його наздогнав. Спритника все ж повернули. Однак проходити додатковий огляд молодик відмовився. Тепер це та ще цілу низку порушень він пояснює перед судом. Ви тікали від медичної установи, від поліцейських? Бачите? Що? Після такої відповіді з рішенням суддя не забарився. Рік позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів і 17 тисяч штрафів. Вам зрозуміло? Так. І ніколи не буде вважати. Рішенню порушник не перечив і оскаржувати, каже, не буде. Втім, погасати за кермом найближчий рік йому не вдасться. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Кабмін схвалив стратегію прав та можливостей ромської громади до 2023 року. Реалізація задуму дасть можливість забезпечити ромів документами, надавати правовий захист, освіту, послуги з охорони здоров'я, працевлаштування та покращити соціальний захист. Міністр культури зазначив, що головна ціль – подолати негативні стереотипи стосовно ромів та повноцінно включити їх у суспільне життя. Бо Україна за рівні права для кожного. Ну і на сьогодні це всі новини. Ми продовжуємо відстежувати події, про які вам варто знати. Нагадаю, підписавшись на наші сторінки у Facebook та YouTube, ви матимете змогу стежити за новинами 12-го в будь-який зручний для вас час. Залишайте в коментарях думки з приводу наших сюжетів і пропонуйте власні цікаві теми для наступних випусків. Коментуйте, пишіть, телефонуйте номер 063 12 12 012. Побачимось.